ж негода нам не страшна, правда, Сашо? Продовжуємо розбиратися у значенні слів. Сьогодні дізнаємось, що ж таке моджо. Може, сік? Можливо, який цей сік? Ну, якийсь такий, що піднімає настрій, але я думаю, без алкоголю все ж таки. А який саме? Там апельсиновий, може, яблучний? Так, апельсиновий, клубничний і, ну, може, ще якийсь, не знаю, грейпфрутовий. Такий мікс соків. Може бути, так, набір цілий. Тобто моджо – це сік, який піднімає настрій. Так, саме так. Назва якогось не бренду, ні? Фрукт, не фрукт. Можливо, а який цей фрукт? Тропічний. Какой-то, может быть, стикер, может быть, какой-то смайлик, вот эти эмоджи, что-то такое, мне кажется. А что это за, який цей смайлик? Сумний, веселий? Веселый, скорее, какой-то такой, активный. Яку саме емоцію він проявляє? Я думаю, какого-то восторга или радости, что-то такое. Очень клевое, молодежное. Эмоции, наверное. Можливо, які це саме емоції? Позитивні. Ну, радість, сміх, там, здивування. Здається, це якийсь бренд, якась торгівельна марка, щось таке бачила, зелененького кольору, здається, якщо я не помиляюсь. З ним чомусь або якась мобільний зв'язок, або щось зі зв'язком пов'язане, але або з одягом, щось таке. Одягом, добре, одяг. Що це саме з одягом? Може. Напевно, якийсь зимовий одяг, спортивний, можливо. Та індійська якась штука, там, мабуть. Напевно, а що це саме? Може. Напіток. Напій, який він? Газірований. Можу. Якісь емоції, емоджі. Які це саме емоції? Які-то веселі. А ви нам можете їх продемонструвати? Ну, зв'язано з одягом щось. А що це саме може бути з одягу? Ну, мабуть, пальто. Може, це таке пальто, а з якого воно хутра, чи воно, можливо, не з натуральної? Мені кажуть, це, мабуть, щось із шерсті. Водичка. Водичка, що це саме за вода? Як вона виглядає? Ну, опишіть її. Солодка, здається. Якого вона кольору? Здається, вона була різного кольору. Пляшка сама. Моджо, моджо, сок. Який цей сік сам? Який що? Який він саме? Зелений. Вкусний. Сладкий. Добрий. Моджо. Може, якийсь стиль одягу. Можливо, який саме? Ну, такий, як хіп-хоп і ще щось. Ну, опишіть його. Ну, такі порвані джинси, футболка зав'язана з пупком голим. Китаї таке, моджо. Ну, що саме? Моджо, моджо, моджо. Щас. Може, це якийсь продукт, їжа якась також може бути. Можливо, яка саме? Рис, може, там з овочами, з фруктами також може бути. Це як рагу таке, да, якесь? Так, може бути також. Моджо – це позитивна внутрішня енергія, що спонукає до досягнення успіху. Втратити моджо означає втратити здатність змінюватися. Найгірше, що це відбувається без симптомів. Людину засмоктує енергія, а вона при цьому переконана, що все йде як треба. І якраз успішні керівники схильні до найбільшого ризику потрапити у цю трясовину.